Центрі розвитку місцевого самоврядування відбулось засідання робочої групи «Молодіжна політика в умовах децентралізації». Які питання обговорювали учасники заходу у сюжеті? Центр розвитку місцевого самоврядування розпочав свою роботу у Миколаєві наприкінці травня. Це майданчик для обговорення нагальних питань, пов'язаних з децентралізацією. Молодь в її умовах – тема сьогоднішньої зустрічі. Виросло нове покоління молодості, який не притаманний консерватизм. Люди, які повірили в реформу, і відверто кажучи, перші, хто повірили в реформу, і хто є рушіями, домінантами цієї реформи, це є молодь. Наразі в Миколаївській області утворилося понад 20 об'єднаних територіальних громад. Відтак, в умовах децентралізації збільшується їх бюджет, що дає можливість підтримати ініціативну молодь. Тим самим стимулирує створення інститутів громадянського суспільства у себе внутрі, в черті своєї ОТГ. Тому і також не можуть створювати при своїх руководящих органах консультативні органи, не можуть формувати бюджет участі, приймати таку програму, теж давати можливість людям, які живуть в місті або в цій общині, своїми реалізовувати себе і свої бажання. Запросила на захід як працівників профільних відомств, так і безпосередньо саму молодь. В останніх накопичилось чимало питань. Саме прості питання, які можуть задавати учасники форуму, що таке молодіжна рада, що таке молодіжна колегія взагалі, для чого вона існує, що таке саме децентралізація і для чого, яким чином вона саме сприяє у політиці. Зустріч організували у рамках програми для України «Розширення прав і можливостей на місцевому рівні, підзвітності та розвитку». Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.